Вітаю, в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Двох людей, госпіталізованих після аварії біля Чистилова Тернопільського району, прооперували. Про це розповіла старша лікарка зміни швидкої допомоги Марія Вовчук. Нагадаю, вчора легковий автомобіль зіткнувся з рейсовим автобусом, який їхав з Тернополя до Великого Глибочка. Одна людина загинула, шістьох з травмами доправили до лікарень. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Ми на автодорозі Р-41 поблизу Чистилова. Автобус за моєю спиною їхав до Великого Глибочка. Близько 12-ї години він зіткнувся з дачею «Логан». На місці аварії патрулюють поліцейські, коментарі вони не дали. Близько 16-ї години легковий автомобіль евакуатором забрали на арешт-майданчик. Як розповів речник Нацполіції області Сергій Крета, в автобусі було близько 10 людей, одна пасажирка загинула. Жінці було 57 років, вона стояла в автобусі поблизу вітрового вікна. Власне, після зіткнення вона вилетіла через це вікно і попала під колесо автобуса. За версією поліції, аварія сталася, бо легковий автомобіль виїхав на смугу зустрічного руху, каже Сергій Крета. Дорожньо-транспортна пригода трапилася з вини водія дачі, який виїхав на зустрічну смугу, здійснюючи обгін вантажного транспортного засобу. Він не справився з керуванням, не встиг повернутися назад на свою полосу і таким чином зіткнувся з рейсовим автобусом. Щодо вмісту алкоголю, чи вживали водій алкоголь, чи не вживали, наразі цього невідомо. Власне, в цей момент якраз водій автобуса проходить експертизу. Поліцейські відкрили кримінальне провадження за другою частиною статті 286 – порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть. Ця стаття передбачає ув'язнення від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами, повідомив Сергій Крета. Це Тернопільська лікарня швидкої допомоги. Сюди доправили 5 травмованих людей. 3 надали допомогу і відпустили додому. Водія автомобіля «Дача» та пасажирку автобуса госпіталізували, розповіла заступниця головного лікаря Світлана Вус. Постраждалий водій легківки на даний час перебуває в операційній палаті. В нього діагностовано закриту черепно-мозкову травму, забій головного мозку легкого ступеня, закриту травму грудної клітки, закриту травму живота і закритий перелом зі зміщенням лівої плечової кістки. І в зв'язку з чим хворого піднято в операційну палату для накладання апарату зовнішньої фіксації, щоб застабілізувати цей перелом. Постраждала жінка, пасажирка автобуса, мешканка села Великий Глибочок, вік 58 років. Також госпіталізована у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії. Пацієнтки діагностовано також закрита черепно-мозкова травма, забій головного мозку легкого ступеня, закрита травма грудної клітки, перелом 6-7 ребра справа. Вона теж при свідомості контактна і в неї діагностовано перелом хребта, першого поперекового хребця. Пацієнтка на даний час перебуває в відділенні реанімації і готується до нейрохірургічного операційного втручання на хребті. Діана Ярошенко, Соломія Струс, Анжела Шова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Цього року за участю громадського транспорту на Тернопільщині сталося 46 дорожньо-транспортних пригод. У 9 випадках 3 особи загинули, 20 травмувалися, повідомив речник Нацполіції Сергій Крета. Фінал спортивно-патріотичного фестивалю «Ігри патріотів» відбувся у 26-й школі Тернополя. Участь у ньому взяли 8 команд третьокласників. Діти змагалися в естафетах на спритність та кмітливість. На змаганнях побувала наша знімальна група. Учасники спортивно-патріотичного фестивалю «Ігри патріотів» змагалися у 4 естафетах та вікторині. Учасниця змагань Дарина Хома розповіла про естафету з обручем. Один суперник біжить з обручем, забирає одного суперника і оббігають вони змійкою. Потім той, хто забрав суперника, то він має залишитися, а інший побігти за іншим суперником змійкою. Команда Христини Грицай у естафеті складає карту України. Скласти прапор. У мене попався жовтий колір, і я мала поставити його внизу на точку. Артем Орлов каже, чому долучився до змагань. Ігри патріотів мені сподобались. Я люблю бігати і думати.
бігати. Тут можна думати і бігати. Організаторка спортивно-патріотичного фестивалю «Ігри патріотів» Галина Федорович розповіла, такий захід проводять четвертий рік поспіль. Започатковані «Ігри патріотів» 4 роки назад. Це четвертий фестиваль. Доволі гарно проводиться, оскільки спортивні змагання серед третьокласників не проводились до того. І загалом розпочиналися всі такі спортивні фестивалі з 4 класу. Для них це цікаво, адже вони чекають своїх змагань раз в рік, окрім внутрішкільних якихось заходів, веселих стартів. Але доволі класно заходить, і діти знову ж таки готуються до якихось спортивних заходів, тобто спортивний дух, спортивна боротьба. Перемогла команда спеціалізованої школи номер 7. Срібло здобули учні школи-ліцею номер 6 імені Назарія Яремчука і бронза у команди 22-ї школи. Тарас Бурак, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Зональні змагання «Ігор Патріотів» відбувалися у 4 школах Тернополя. Участь у них взяли 26 команд, повідомила Галина Федорович. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.